15-16 лютого у Кременчуці відбувалися запеклі боксерські баталії, адже в ці дні у нашому місті проходив другий відкритий турнір з боксу серед юнаків в пам'яті заслуженого тренера України Олександра Степановича Гайдая. Присутні більше 70 учасників, міста Світловодськ присутні, міста Миргород. Завдяки нашому президенту міської федерації боксу Марченко Віталію Валерійовичу ми придбали хороші призи для хлопців і підготувалися до цього турніру, запросили наших гостей, тому вважаємо, що турнір пройде на должному рівні. Спортсмени, які виходять на ринг, запевняють, прагнуть перемоги. Я переміг, я більше попадав, налаштований на перемогу. Спасибо батькам за те, що мені відправили мене до боксу. Хочу стати КМС-ом боксу. Прийшли сюди за одним, за перемоги. Була підготовка, 6 разів на тиждень тренувалися і вдома тренувалися. Зараз міські, потім будуть на Полтаві, а потім на Україну поїду. 10 числа. Дякую Мальцеву Олександру Львовичу за те, що він нас тренує, ганяє добре нас. І татові, звісно, дякую. За результатами боксерських поєдинків найбільше перемог здобули вихованці Кременчуцької міської «Здюшор» з боксу. Бажаємо усім нашим спортсменам успіхів і майбутніх перемог вже на обласних та всеукраїнських змаганнях. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.